Є знижки представляють вересневі знижки на Zipelor. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Відмовили у безоплатному шкільному харчуванні дитині військовослужбовця. Такою історією зі сніданком поділилась глядачка Марина. У повідомленні жінка запевнила, що дитина має право на пільгу, оскільки батько має посвідчення учасника бойових дій і зараз на передовій. Рідний батько має УБД та відчим має УБД. Та на даний момент знаходиться на війні Курська. Нам відмовляють, тому що ми не зареєстровані по місцю прописки. Я живу на зйомній квартирі, а в нас в будинку проживають біженці з Бахмута. У якій саме школі та громаді дитині Марини відмовили у пільзі, жінка поки не готова розповісти, бо не впевнена, чи має право без прописки претендувати на таку пільгу. І попросила поради, як можна вирішити цю проблему. На безоплатне харчування у закладах освіти деякі діти мають право як на загальнодержавному рівні, так і за рішенням місцевих рад. Держава гарантує пільги дітям-сиротам та з малозабезпечених сімей, дітям з особливими освітніми потребами в інклюзивних класах, дітям, які мають статус постраждалих унаслідок війни, доньки та сини загиблих захисників та діти внутрішньопереміщених осіб. Безоплатне харчування у школах дітям військових, що зараз захищають нашу країну, надається на місцевому рівні. Це фінансування ухвалюють депутати громад. Але чи обов'язково дитина має бути прописана там, де пішла в школу? Як у випадку глядачки Марини. За словами начальниці відділу медіа та аналітики служби освітнього омбудсмена Надії Лещик, відмовити у пільзі через прописку неприпустимо. Мені дивно чути про цю таку дискримінаційну, на наш погляд, норму, де забезпечується безкоштовним харчуванням дитина захисника України, але певна дискримінація за місцем проживання, що вона не зареєстрована в громаді. Я хочу запитати тих, хто приймає такі рішення. Скажіть, будь ласка, коли наш воїн захищає нашу країну, він захищає якусь окрему територіальну громаду, чи він захищає все ж таки всю Україну? Ну, відповідь очевидна, він захищає нашу всю Україну. І тому я закликаю прибрати ці дискримінаційні норми, вже багато громад це зробили, але бачите, як на певних громадах є така дискримінація. Якщо дитина не підпадає під категорії надання пільг на загальнодержавному рівні, наприклад, не має статусу ВПО, але батьки захищають країну і місцева рада гарантує безоплатне харчування, батькам слід зібрати невеликий перелік документів і надати керівництву навчального закладу. Це документ учасника бойових дій або довідка з військової частини, тому що ми розуміємо, що посвідчення учасника бойових дій воно робиться досить довго. Це свідоцтво про народження дитини, але воно і вже і є в школі. Можуть попросити довідку про склад сім'ї. Ну, ці всі документи вони встановлюються місцевими органами влади. Вони можуть варіюватися, але їх перелік їх невеликий. Юрист громадської організації «Батьки СОС» Роман Бондаренко каже, що з 2022 року схожі ситуації вже були. Наприклад, у Києві учням захисників, які не прописані у столиці, теж не надавали безоплатне харчування. Але після кількох гучних скандалів депутати ці обмеження усунули. Згодом пункт прописки почали прибирати і в інших містах. Втім, якщо десь у школі є така дискримінація, юрист радить діяти наступним чином. Потрібно подавати заяву там до міської ради, і нехай вони, якщо цих заяв буде багато, то відповідно вони повинні прийняти якесь рішення. Ну, я думаю, що знайдуть кошти для того, щоб годувати дітей захисників України. Знову ж таки, об'єднуватися з іншими батьками, робити розголос цій проблемі там в місцевих засобах масової інформації, підключати якісь громадські організації правозахисників і демонструвати, що є отака, скажімо так, дискримінаційне рішення місцевої влади. За словами фахівців, для бюджету громад це не захмарні суми. Середня вартість разового прийому їжі в школах України становить від 15 до 35 гривень, залежно від регіону. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. У складних моментах важливо знати, що ти не сам. З понеділка по четвер о 19:00. На 1+1 Україна.